стадії або стан посттравматичної пам'яті в моєму сенсі. Це теж без чого неможливо. Це необхідна, неминуча річ, скажімо так. Особливо, коли йдеться про досвід персональний, індивідуальний, і особливо тоді, коли йдеться про колективну пам'ять. Колективна пам'ять, вона повинна стати моментом розбудови і переходу до іншої стадії після посттравматичного. І це ключовий момент, коли йдеться про спільну пам'ять. І це, на мою думку, це музеї по відзначенню якоїсь події. Я не хочу вдаватися в події, в деталі, пардон, але існує два типи політики концептуальної. Тобто є, з одного боку, музеї комеморативні, так би мовити, по відзначенню чогось. Скажімо, це може бути музей, розстріл музею Голокосту, як, скажімо, в Вашингтоні, або є музей польського повстання і таке інше. В Україні музей Голодомору. Але кожного разу це, так би мовити, демарші такі класичні по створенню музею навколо якоїсь події, трагічної події національної історії. І це має концепцію історичну, інтелектуальну, тобто музею. Тобто музей для того і робиться, щоб краще зрозуміти, щоб розказати тим, хто не поінформований про цю подію, і викликати, так мовити, свідомість емоційну або реакцію емоційну. Бо музей – це дуже цікаво. Пам'ятник – це інша річ, бо в музеї можна подати різними способами. C'est pas du tout la même chose de faire un musée dont le but est de faire. А коли створюється музей і які відвідують люди, ви провокуєте людей на реакцію посттравматичну, тобто вони дізнаються про те, про що не переживали, чого не знали. Тобто за цим йде просвітницька робота населення і різні приклади, які ми знаємо, бо я відвідував багато музеїв Голокосту, їх багато по всьому світу, і можна зробити порівняння. Скажімо, є музей війни Першої світової 14-18 року. Для Франції це було криваве, так би мовити, кривава подія, яка унесла мільйони життів. Тобто існує дві лінії, навіть я сказав би дві естетики, дві політики музеїв. Тобто музеї створюються для того, щоб реактивувати емоції, або інша версія для того, щоб, так би мовити, для інтелігенції.